Без м'яса і молока у місті Арцизщина, Одещині, дітей у садочках уже 2 місяці годують сосисками замість котлет, а каші готують на воді. Батьки обурюються, бо через часте споживання ковбасних виробів у дітей почалися проблеми із шлунками. У садочках розводять руками, всіма закупівлями займається міська рада. Куди ж поділося м'ясо і молоко, Анастасія Кожушко з'ясовувала. У нього піднімається ацетон. Ребенок жалується на болі в животі. Це Ольга Грабовська, мати 4-річного Арсенія. Її малюк не може ходити в дитячий садок, бо тамтешня їжа шкодить його здоров'ю. Головною болю ребенок этот, у нього тошніт, пропадає апетит. І проблеми зі стулом. Проблеми зі шлунком в Арсенія виникли 2 місяці тому. Саме в цей час в усіх дитсадочках Арциза припинили давати молоко, а м'ясо замінили сосисками. Ми не ходимо зараз в садик. Чому? Ждемо, коли у нас буде м'яско. Молока утром, молочної каші немає. 3 рази в неділю колбаса, тільки колбаса. Консультувалась, мені сказали, що можна кормити, ну, раз в неділю, раз в 10 днів. А в садикі вона може бути як замінний продукт, але не постійний. Сьогодні в садочку знову полегшене меню. На сніданок готували солодку пшоняну кашу на воді, в обід смажили рибні котлети. Тим, що бодай із рибою перебоїв немає, кухарі тішаться. Отварюємо 3 рази в неділю, отварюємо сосиски, да. 2 рази в неделю у нас рыба. Мяса нету, молока нету. Хорошо, что есть вот рыба, и что мы можем делать те же котлеты, тефтели, жареная рыба, кусочками получается. Поэтому стараемся разнообразить наше меню по возможности. У садку добре знають те, що кладуть дітям у тарілки не завжди корисне, але вплинути на ситуацію не можуть, бо усіма закупівлями займаються у міськраді. Заявочку подають спочатку в горсовет на утвердження в бухгалтерію, там її утверждають. Соответственно, які продукти вони можуть предоставити, які ні. Під мерію, яка й вирішила замінити дітям м'ясо ковбасою, обурені батьки вже навіть виходили з пікетами. Та все марно. А раніше, о чому ви думали? Що не знали, що вам продукти, але у вас середини декабря продукти закінчаться. Обурення батьків поділяє кулінарний експерт Євген Клопотенко. Переможець 5-го сезону телешоу «Мастер-шеф» розробив нову методику дитячого харчування. І каже, наявність у меню м'яса і молока не батьківська забаганка, а необхідність. Для нормального розвитку. М'ясо заміняє сосисками, це як м'ясо заміняє бумагою. Кожен ребенок має в неділю отримати 140 грамів м'яса. Должен бути кожен день якийсь молочний продукт. Ну, тобто молоко, або якась каша на молоке, або якесь какао на молоке. Це просто таке правило. Приблизно 100 мл мінімум. 100-150 мл ребенок має отримати. Та у міській раді виправдовуються. Затверджений на закупівлю харчів бюджет не покриває вартості молока та м'яса. Ціни ростуть і охочих взяти участь у тендері немає. Случилось так, що система Прозоро сама прекратила торги, тому що не було учасників. Тобто по м'ясу взагалі не було ні одного учасника, по молоку був один. Согласно закону, не можемо проводити тендера, тому що має бути хоча б 2 учасника. Батьки дивуються, вартість садочкового харчування становить 25 гривень на день. 70% платять батьки, решту додає місто. Люди певні, на ці гроші можна забезпечити дітям повноцінний раціон. Тим більше, що сума не менша за середню по Україні. Ми платимо 17,50. До этого платили 14,70, но тут даже не в цене вопрос. Просто должно быть мясо и молоко, его нет. 2 месяца уже. Чиновники кажуть, зроблять іще одну спробу домовитися з місцевими підприємцями про постачання м'ясомолочних продуктів в арцизькі садочки. Сподіваються, з березня проблему вже владнають. Звісно, хотілося б побачити м'ясо. Анастасія Кожушко, Євген Рапенько, Діана Наконечна, програма «Вікна», СТБ.